Богдан – найменший учасник велопробігу. Він ще не досвідчений, але переваги цього виду транспорту добре знає. Це класно, корисно і ще й не забруднює життя. Ну, природа. Сім'я Богдана на двоколісний пересіли ще 5 років тому. Так затягнуло і вже потрохи мої підросли діти, і дружина теж крутить, так би мовити, педалі. І наша вся сім'я на велосипеді. А ось Артем на велосипеді вже понад 35 років привчає крутити педалі і доньку Юлію. Переконаний, переваг такої їзди чимало. Він піднімає настрій, він піднімає тонус, і він економний. Взагалі це дуже класно. Це і корисна, і забавна річ. А от серед мінусів Чернівці до їзди на велосипедах облаштовані погано. Велосипедних доріжок та велопарковок катастрофічно не вистачає. Ми велосипедисти, ми починаємо із-за відсутності велоінфраструктури, ми заходимо на територію пішоходів. І з-за цього виникають конфлікти, є певні наробітки, але, скажімо так, це дуже-дуже-дуже мало. З тротуарів нас зганяє поліція, а по Бруківці їхати важко, запарковано машини, досить небезпечно. Так що Чернівці мало пристосовані, хоча люди, не дивлячись ні на що, все одно катаються. Чиновники ж кажуть, хоч і не вистачає велодоріжок, та для мобільності доступності зроблено вже чимало. При ремонті доріг та тротуарів облаштовують тактильні доріжки для незрячих, побільшало і просторів для відпочинку людей. Безумовно, назвати зараз Чернівці надзвичайно доступними для велокористувачів ми не можемо. Це об'єктивна реальність, яка в нас, на жаль, склалася. Але у Чернівцях вже є доволі багато планів на те, що буде робитись в майбутньому. Це буде робота там не одного місяця і не одного року. Це все тривалі проекти, які займуть доволі багато часу. І ось саме і старт велопробігу. Тим, хто ще вагається, чи сідати за кермо двоколісного, учасники радять. Ніколи не пізно, треба завжди, не дивитися на вік, статус, не можу купити такий велосипед. Так починайте з самого простого, тільки починайте. Під час Європейського тижня мобільності планують відкрити у місті і новий парклет – зону відпочинку, де обов'язково буде і велопарковка. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».